небідний на красу, людська душа добрішає від слова, тягар життя довірливо несу від імені страждання і любові. Я ще молодію своїми літами і ще піднімаюсь над горем своїм, минаю не днями, а тими дощами, що хмарами виснуть у небі твоїм. І ти мене любиш, не знаючи за що. І ти мені віриш за вуші про все. А може я справді на світі найкраща? Та всі, окрім тебе, не знають про це. Нелегко долати життєві напасті у наш безнадійний і проклятий час. Усі поспішають, шукаючи щастя, забувши, що щастя завжди лише в нас. Чи грішна, чи винна, людей не питався. Ясне своє небо на днях розділив, в думках не вагався, словами не клявся. З такою любов'ю Бог світ цей творив. Мої бажання не пророчі, опісля сміху буде плач, опісля сонця буде злива, опісля світла темнота. Радій і плач, душа вразлива на обнадійних вітрах, і щиро вір, і будь щаслива, настане час тоді. Ну, що ж, життя – найбільше в світі диво. Не дорікни йому за щось. Дай мені можливість не піти з глибини обіймів твого зору. Раз в житті зустрічаються світи на землі, що з вічністю говорять. Раз в житті дві пісні про одне голосом стривоженим співають. Раз в житті веселе і сумне двоє так однаково сприймають. Раз в житті, оноче, не світи так яскраво, боляче зіницям. Дай мені можливість не піти, щоби день на спомені не вицвів. В час, коли буря холодна мила, ким я для тебе, коханий, була. І відгукнулась крізь роки зіркою в небі високим. В час, коли квітла красуня весна, ким я для тебе, коханий, була. І пролунало привітно: ти мені квіткою квітла. Ну, а тепер запитала, ким я для тебе стала? Ледве почулось крізь вітер: ти непомітна. Як? Голос
пояснює рідний. Ти, як повітря, потрібна. Материнство прекрасне, як світ. Материнство ще вище любові. Моїй доньці 14 літ. В нас виходять цікаві розмови. Тримаю думки біля себе, що повні незгод протиріч, а доньці кажу: полюби оце небо, ці зорі, цей місяць. Мій голос спинився на слові, мій голос лиш звук, а не я. І все-таки, дочко, з любові хай виросте мудрість твоя. З любові до рідного вітру, до рідного сонця, до зір, з любові до цілого світу, що з вічних тривог матерів. Липневої ночі липи запахли, липневої ночі зорі цвітуть, липневої ночі руки, мов птахи, радість польоту в собі бережуть. Тільки навіщо кудись нам летіти? Будем горнутись крило до крила, в літеплі літа сплять наші діти. Світе жорстокий, вділи їм тепла. Світе жорстокий, світе трагічний, всоте, мов перше, молю, дай моїм дітям віру у вічність. Много любові і мало жалю, потім благаю, спаси їх від муки. Потім тихенько нічку шепчу і бережи від гіркої розлуки. Мудрості жити, може, навчу. День такий, що не віриться просто в те, що скоро стемніє навкруг, що життя нас покликало в гості, наче добрий, довірливий друг. День такий, що жалітися грішно на невдачі, нестачі, біду, то чому ж ми прощаємось спішно? Наче дні не пішли, а прийдуть, наче світ не маліє з розлуки, наче літо не осені жде. Не журімось, в опущені руки навіть дощ, навіть сніг не впаде. Зустрічаймось, вітаймося словом, погляд в погляд і в руку рука. Ми приходимо у світ для любові. Все, що інше, неправда гірка. Святкую день веселий і сумний. Який не є, а я його святкую. У кожнім ранку стільки новизни, що я невдач минулих не рахую. Хай кожна мить минається, летить, але ж на святі довшають хвилини. Чим яскравіше день мій відгорить, ще світла до людей полине.